Привіт всім. Можемо. Так, мене звати Михайло, я Head of RAS департамент в компанії Iolantis. Це Володимир. Привіт всім. Він софтвер-інженер в компанії Iolantis, і ми разом працюємо на одному проєкті, де використовуємо Rust. Дякую всім, що підключилися, і тим, хто прийшов на офлайн-зустріч до нас на таку міні-презентацію по макросах і як ми використовували їх в проєкті. Перед тим, як ми перейдемо до самої презентації трішки про компанію Iolantis. Отже, компанія Iolantis має 5 офісів, 2 з них за межами України, на Кіпрі і у Польщі, у Варшаві, а також 3 офіси в Україні, у Львові, Києві і Дніпро. Так, компанія працює в різних доменах, але найбільше експертизи має в таких доменах, як Internet of Things, Cloud and DevOps, Big Data, ML, AI, UX and UI Design. Чуть-чуть мишку просто здвинь. Ось сюди. Основні партнери, з якими працює компанія зараз, це Toyota Tusho, великий виробник у сфері логістики, також Orbit компанія, Orbit System, Fintech. Основні домени це Fintech, Healthcare, Supply Chain, IoT і інші. Також компанія має багато спеціалістів, які отримали різні сертифікації, Scrum-сертифікація, Amazon-сертифікація і інші. По QR-коду можна дізнатися більше про наші вакансії, які є в компанії, які також стосуються Rust. Отже, про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо сьогодні говорити про макроси, які є типи макросів, як ми використовували макроси на одному з наших проєктів, які проблеми ми зустріли, коли хотіли імплементувати solution, використовуючи макроси, і як ми вирішили ці проблеми. Спочатку почнемо з, що таке макроси взагалі. Тут можна, хто знайомий з мовою програмування C або C++, то зрозуміє цей жарт, макрос і препроцесор всюди. В основному, що таке макроси? Макроси – це спосіб генерувати код, пишучи самий код. Тобто ми можемо написати код на Rust, який буде генерувати нам під час компіляції інший код на Rust. Таким чином можна уникнути бойлерплейту і так далі. Які є переваги макросів взагалі? Переваги і недоліки макросів. Можна зменшити кількість коду, який потрібно писати, якщо використовувати макроси. Багато бібліотек на Rust, вони використовують макроси якраз для того, щоб уникнути бойлерплейту і не відкривати, по суті, деталі імплементації під капотом. Можна використовувати різні типи, як вхідні параметри в макросах, можна використовувати різну кількість цих параметрів вхідних в макросах, і макроси насправді набагато більш потужні, ніж звичайна функція, якщо порівнювати з функцією. Але також в макросів є свої недоліки, це складність написання макросів і розуміння цих макросів в коді. Зазвичай, бачачи якісь макроси, дуже важко розуміти, що вони роблять і який код вони там дописують. Дебагінг – це взагалі окрема проблема, тому що дебажити їх взагалі в рантаймі дуже важко. Для цього потрібно використовувати спеціальні механізми, які дозволяють, в основному можна там принтами подебажити і подивитися, що взагалі робить цей макрос. Мейнтейнити їх важко, і читати важко, і мейнтейнити їх важко, тому що там макроси, якщо вони написані і використовується багато де, дуже обережно потрібно ставитися до зміни цих макросів, тому що вони можуть поламати весь код, який вже працює. І потім у нас навіть на проєкті одна з таких проблем є, тобто перехід з одної версії проєкту на інший, ми готуємо спеціальний реліз, і люди роблять міграцію, і перед тим, як мігрувати, ми перевіряємо, що нічого не поламалося.
От, і тестінг. Тестити макроси дуже важко, також потрібно використовувати додаткові бібліотеки для того, щоб писати тести для макросів. І зазвичай це можна зробити тільки в compile time, написавши приклади коду, який може згенерувати макрос, і глянувши, чи він їх згенерував. От, які є типи макросів в Rust? В Rust є два типи макросів – декларативні і procedure. Декларативні – це більш схожі до C-шних макросів, якщо хтось знайомий з мовою програмування C або C++. Тобто набагато потужніший, тобто ми можемо просто описати правило, використовуючи macro-rule, описати правило для генерації якогось коду. Найбільш популярний і поширений макрос – це макрос vec, який йому можна передати, скільки символів він може створити, і насправді він на основі цих параметрів згенерує код, який буде виглядати якось отак. Тобто він просто підставить це в місці, де викликається макрос, підставить отакий код, і він після компіляції буде виглядати отак. І procedure макроси, які насправді більш потужні, більш круті, вони поділяються в свою чергу на три різних типи. Це атрибутні макроси, де ми можемо повішати на якусь функцію чи структуру атрибут. Отак вони виглядають. І отак описується, наприклад, функція, яка описує цей макрос, тобто самі атрибути і айтеми, які передаються всередину цього макроса, вони працюють з деревом, яке передається, коли код починає компілюватися, він передає AST-дерево всередину цієї функції. Всередині функції можна використовувати це дерево і, по суті, модифікувати його, як нам хочеться. От. Дуже потужний механізм. Найбільш, напевно, всім знайомий тип макросів – це derive макроси. Всі писали, хто використовує мову програмування Rust, там derive клон, copy. Це якраз derive макрос, він виділяється в окремий тип procedure макросів. Запис виглядає, для прикладу, отак. А імплементація функції, яку потрібно, коли ви пишете такий макрос, виглядає отак. Тобто є бібліотека Syn, яка працює з макросами, і можна передати в неї AST-дерево, зразу derive input, ну і всередині ж самої імплементації вже робити все, що хочеться, генерувати будь-який код. Наприклад, якщо говорити про генерацію там, copy чи клон, він імплементує трейд copy-клон, і дописує купа коду, і просто потім як output видає такий же самий токен стрім, який, по суті, є як згенерований код. І останній тип, підтип, по суті, це function-like макроси. Він виглядає як декларативний макрос, тобто це, по суті, як функція. Все, що передається, отак виглядає використання. Отак виглядає, наприклад, імплементація цього procedure макроса. Його інпутом є просто token stream і аутпутом є token stream. Так, далі поговоримо про use case, як ми використовували макроси на проєкті і для чого вони нам взагалі здалися, ці макроси. У нас використовується підхід event-driven архітектура, і наша система поділяється на такі маленькі мікросервіси, які між собою спілкуються за допомогою івентів. Виглядає це, знову ж таки, тільки example, нічого спільного з нашою архітектурою насправді цей приклад не має. Просто як приклад в нас є Customer Application, який є Customer Service. І Customer Application це може бути mobile. Так. Видно мою презентацію? Окей, Customer Application, він може генерувати якісь команди до Customer Service. Customer Service, базуючись на своїй логіці, може генерувати івенти до інших сервісів, які йдуть через якийсь event bus або message bus. В даному прикладі це RabbitMQ. І вже всі сервіси, яким потрібно обробляти ці івенти, вони можуть підписатися на ці івенти. І коли вони підпишуться, всі івенти, які будуть з цим типом, вони приходитимуть до них, і вони зможуть їх обробляти, як вже їм заманеться. Це такий приклад, який ми будемо використовувати протягом всієї презентації.
Дуже базова імплементація звичайного сервісу, і як вона могла би виглядати, це якщо в нас є якийсь банк-аккаунт, і ми хочемо підписатися на івенти Deposit Money і Withdraw Money, тобто поповнити і зняти з рахунка. Базова імплементація. Нам потрібна, звичайно, структура, яка описує оцей Money Account. Я тут трохи помилився. Тут імплементація має бути Money Account, не Bank Account. І потрібно написати в нашому випадку дві функції, які, по суті, обробляють оці івенти. Там івент, який приходить під назвою Deposit Money, і другий, який Withdraw Money, і якась внутрішня логіка, яка обробляє ці івенти і робить внутрішні дії, там запит в базу даних і так далі. Типи цих івентів можна описати за допомогою Enum, тобто ми можемо описати, що в нас є два івента, які можуть приходити в цей сервіс, і потрібно створити Trade Event Handler, який буде працювати з оцим Enum і імплементувати, по суті, цей трейд для нашої структури. І написати, реалізувати одну функцію Handle, яка на вхід приймає цей Enum, і вже по паттерн матчингу просто дивиться, який саме івент прийшов, і викликає функцію для обробки цього івента. І ці всі речі потрібно написати самим розробникам, тобто імплементувати цей Trade Event Handler, і також їм потрібно в себе в структурі Money Account імплементувати. Оскільки оверлоудінгу в Rust немає, то не можна просто імплементувати одну назву функції з різними типами параметрів. Потрібно, по суті, вигадувати імена для цих функцій. На нашому проєкті є необхідність писати багато таких міні-сервісів, які будуть обробляти ці івенти і якось їх сторити в базу даних, реагувати на них і так далі. І ми вирішили спростити життя нашим розробникам і використати procedure макроси для того, щоб забрати необхідність писати, імплементувати оцю частину коду, яка імплементація Event Handler. І ми прийшли до схожої імплементації. Створити два атрибутні макроси, які, по суті, можна один навісити на структуру, вказати, що це структура, яка, по суті, буде обробляти івенти, які приходять зовні. І на кожну функцію ми зробили такий собі оверлоудінг, якого, нагадую, в Rust немає. На кожну функцію ми навісили атрибут handle. І зауважте, що в нас дві функції, вони мають однакові імена, різні типи параметрів. Це було зроблено за рахунок цього атрибутного макроса. Насправді, далі я покажу, як ці атрибутні макроси, по суті, розширюються. Перше, це атрибутний макрос Event Handler, який навішується на саму структуру. По суті, це такий собі кастомний derive. Насправді, цей макрос, він просто імплементує Event Handler Trade для Money Account структури і імплементує оцю функцію Handle для всіх типів івента, які можуть прийти цьому сервісу. І для прикладу, як виглядає атрибутний макрос Handle, він, по суті, отак він виглядає, це як девелопер пише його. А це те, в що він перетворюється, тобто, по суті, ми дописуємо ще додаткове ім'я, базуючись на типу вхідного параметра івента до цієї функції, і, по суті, ми переписуємо функції, тому що, нагадую, в Rust оверлоудінгу немає. І які в нас проблеми виникли під час імплементації цих макросів? Насправді, в нас було кілька заходів, як це зробити. По-перше, event-хендлеру макросу потрібно знати, які типи івентів взагалі прийдуть для цього сервісу. А це можна дізнатися тільки на основі того, на які функції повішено атрибут handle. Тобто event-хендлеру потрібно якось проходитися по всіх функціях, де повішено атрибут handle, дізнаватися тип цих івентів, які приходять,
визначати також, чи часом немає дві функції, які мають оцей атрибут handle і приймають один і той самий тип івента, тому що тоді не зрозуміло, яку саме логіку викликати. Це, по суті, буде дві однакові функції в системі. А також незрозуміло була проблема в тому, що ми не можемо контролювати, по суті, ордер того, як ці макроси дешугаряться. Ми не могли сказати, що спершу розшугариться, наприклад, event handler, а потім handler макрос. А нам потрібно якось передавати інформацію між цими макросами. Взагалі нам треба передавати інформацію з хендлера більше атрибутного макроса до event хендлера. І ця інформація має бути перед тим, як макроси, по суті, згенерують весь код, тому що на основі цієї інформації вони генерують код. Так. Далі я передаю слово Володимиру, він буде розказувати, як ми дизайнили цей солюшн і імплементували. Так, всім привіт ще раз. Поговоримо про наш дизайн. На цьому слайді ми бачимо, що центральним елементом нашої системи є createMetadata, який по факту виконує задачі генерації цих метаданих, а також їх завантаження, коли ці дані потрібні нашим макросам. На цьому слайді подивимося, як дуже примітивно виглядає сам процес. Тобто у нас є білд-система у вигляді cargo, є createMetadata і є наші макроси. Коли ми виконуємо білд нашого проекту, наша білд-система запускає build.rs-файлик, який, в свою чергу, викликає імплементацію createMetadata. І каже йому, згенеруй мені, будь ласка, метадані для поточного крейту, який я білджу. Наш createMetadata виконує всі необхідні операції, щоб згенерувати цей файлик, і віддає його назад білд-системі. Далі ми доходимо до етапу, коли білд-системі необхідно експандити наші макроси. У нашому кейсі це процедурні макроси, тому наша білд-система викликає виконавчий файл, який містить імплементацію процедурного макроса, дає йому input, і тут вже відбувається вся магія. Тобто наш макрос йде до createMetaданих, каже, віддай мені дані, будь ласка, він їх завантажує з файлу, десеріалізує в об'єкт і віддає готові дані. Такий алгоритм дає змогу будь-якому макросу отримати готові метадані вже на етапі експанду. І це рішення не залежить від того, коли цей макрос буде виконаний і чи буде він взагалі виконаний. На наступному слайді подивимось більш детально на сам процес. Тобто в нас build.rs файлик запускає весь процес. А для того, щоб отримати будь-які дані з нашого крейту, нам насамперед необхідно перетворити source код нашого крейту в щось, з чим ми можемо працювати. У нашому кейсі це буде синтаксичне дерево, яке нам дасть парсер. Далі ми маємо передати це дерево у якийсь механізм, який пройдеться по цьому дереву, знайде потрібні нам айтеми, виділить з них метадані і поверне готовий об'єкт. Коли у нас вже є готовий об'єкт, його необхідно зберегти десь на диску. У нашому випадку ми десеріалізуємо ці дані у файлик і пишемо в out-директорію, яка відноситься до нашого крейту метаданих. На цьому слайді зображений механізм завантаження метаданих із макросу. Цей процес дуже схожий на зберігання, він тільки діє у зворотньому напрямку. Тобто ми десеріалізуємо дані і повертаємо готовий об'єкт нашому макросу. Насамперед, щоб реалізувати такі метадані, нам потрібен якийсь інтерфейс, з яким наші макроси будуть працювати. У нашому кейсі ми зробили такий простий приклад. У нас є trait-metadata, який описує єдину функцію handlers, яка повертає всі зареєстровані обробники, які є на наших event-хендлерах. Ось так буде виглядати наш build-скрипт, який буде запускати весь процес генерації. Він дуже простенький. Тепер поговоримо про саму імплементацію.
Що варто почати? З того, які у нас будуть залежності. У нашому списку є syn, syn-inline-mode і серди. Ну, почнемо з кінця для простоти. Серди ми використовуємо, очевидно, для серіалізації і десеріалізації даних. Syn-inline-mode нам необхідний для того, щоб зібрати наш source код крейту в єдине дерево. А syn, відповідно, щоб працювати з цим деревом. Перший етап, який виконує наш create metadata, це відповідно парсер. А для того, щоб розпарсити source код, нам насамперед необхідно знати шлях до entry файлу. У нашому кейсі entry файлом є звичайно libres файлик, і шлях до нього можна дізнатися наступним чином. На етапі виконання у нас є доступна змінна cargo manifest dir, яка вказує нам шлях до директорії, в якій знаходиться cargo tom файлик. Якщо припускати, що по замовчуванню всі проекти мають цей файлик в корені проекту, то це значно спрощує нам життя, і ми конкатенуємо його з шляхом до libres файлику і отримуємо повний шлях. Далі ми цей шлях передаємо в наш create, який парсить весь цей код і повертає нам структуру, яка собою являє syn файл. Далі, щоб обійти це все дерево, нам необхідний якийсь візитор. В Syn є дуже крутий трейд, який називається Visit. Він має дефолтну імплементацію хуків для кожного можливого айтему, який може нам трапитись в дереві. Ось. Але ми не будемо імплементовувати його повністю, нас цікавить лише окремі елементи. Ось на цьому слайді ми бачимо примітивну імплементацію нашого візитора, який має обійти все дерево, знайти айтеми, які анотовані нашими макросами, і зібрати цю інформацію в єдине. Значить, що ми маємо із полів? А першим полем є impl block type, яке тримає тип поточного блоку. Коли візитор буде обходити весь код і він потрапить в impl block, він запише тип цього impl блоку в цю зміну. Ось. Ця інформація нам потрібна для того, щоб надалі, коли ми знайдемо макрос, айтем, який анотований handle макросом, щоб ми знали, що це наш макрос, і нам тут потрібна інформація, до якого типу він відноситься, щоб її можна було записати в хешмапу. І друге поле – це відповідно наша хешмапа, куди ми зберігаємо всю інформацію. Значить, як відбувається сам процес? Entry point нашого візитора може бути насправді будь-яка функція, все залежить від use case. У нашому випадку це відповідно буде функція, яка приймає syn файл. Далі ця функція має дефолт імплементацію, і вона проходиться по кожній ноді аж до останньої і викликає відповідний обробник. Ось. Так як нас не цікавить кожна нода, а лише окремі, то ми імплементуємо тут два хуки. Перший, який приймає айтем, який описує наш impl блок, для того, щоб можна було зберегти тип impl блоку у змінну. І в 10-му рядочку ми передаємо цю ноду далі на обхід. Цю річ можна використовувати в тих кейсах, коли нам немає необхідності переривати сам обхід, але є необхідність отримати якісь дані із поточної ноди. Далі наступною функцією в 12-му рядку є хук, який на себе приймає impl-item метод. Це якраз таки є метод всередині impl блоку. У 13-му рядочку ми перевіряємо, чи цей метод є анотований нашим handle макросом. І якщо це правда, тоді ми збираємо всю необхідну інформацію. Це є тип евенту, і знаючи тип impl блоку, тобто тип event handler, до якого цей обробник відноситься, ми це все пишемо в нашу хешмапу. Ось. І в кінці, в 23-му рядочку, у нас є імплементація нашого metadata інтерфейсу. Це якраз таки той інтерфейс, який макрос буде використовувати, щоб отримати дані. Далі поговоримо про зберігання і завантаження цих даних. Тут є одна цікава особливість. Але перше поговоримо про те,
як генерується взагалі шлях до файлику, у якому ми збираємо нашу інформацію. Ось, перш за все, нам необхідно знати, як називається Crately, який ми аналізуємо, або для якого ми розгортаємо макрос. От, для цього у нас є зміна cargo package name. Особливість в тому, що ми цю зміну отримуємо на рантаймі. Далі, для того, щоб мати шлях до директорії, в якій необхідно зберегти цей файлик, ось, ми беремо зміну outdir. Але тут є один нюанс. Ця зміна розгортається на етапі компіляції метадата crate. Це дає нам одну фішку, це дає нам можливість зберігати метадату усіх крейтів, які ми будемо аналізувати, у одному місці. Ось, форматик файлу у нас JSON, тому що ми серіалізуємо наші дані в JSON. Тепер поговоримо про зберігання і завантаження цієї інформації. Значить, на першому рядочку в нас є функція save, основна задача якої це серіалізувати дані в JSON і записати їх у файл. Тут все доволі примітивно. Далі на шостому рядку у нас функція load, яка повертає trade object. Ми зробили це навмисно для того, щоб заховати явний тип нашого візитора і дати користувачу лише той інтерфейс, з яким він має працювати. Ось так, йдемо далі. Тепер нам необхідно розібратися, як же використовувати наш metadata crate у наших макросах. На цьому слайді у нас є приклад імплементації макросу EventHandler, який в 9-му рядочку завантажує наші метадані. Вся імплементація цього процесу відповідно схована в самому крейті, і нашому макросу немає жодної потреби цим перейматися. Далі ми парсимо наш інпут у структуру для того, щоб переконатися, що дійсно ми працюємо саме з нею. Далі в 11-му рядочку отримуємо тип нашого event-хендлера. Для простоти це просто стрічка. Далі, знаючи цей тип, завантажимо всі обробники, які були зареєстровані на цьому типі. І тут є нюанс. Візитор працює так, що він може знайти хендлер незалежно від того, де насправді він знаходиться. Чи це був один impl блок, чи їх було декілька, і вони, наприклад, знаходяться в різних модулях. Далі, знаючи список усіх зареєстрованих хендлерів, ми передаємо цю інформацію разом із нашою структурою у функцію, яка згенерує нам саме імплементацію. Ось, і в 14-му рядочку збираємо все в єдине і повертаємо у вигляді токен стріма через int. Тепер поговоримо про імплементацію саме handle макроса. Основна задача цього макроса – це трансформувати сигнатуру функції, над якою він анотований, у заданий нами формат. От, для цього, для операцій трансформації або модифікації будь-якої ноди в дереві дуже класно підходить ще один трейд, який називається VisitMute. Це повна аналогія трейту visit. Єдина відмінність в тому, що на вхід кожен хук отримає вже мутабельний референс на відповідну ноду. І це дає нам можливість її змінювати. Тепер подивимось більш детальніше на імплементацію самого типу, який займається модифікацією сигнатури. Значить, тут у нас є три хуки і одне поле, яке тримає тип нашого евенту. Почнемо з хуку у 7-му рядочку. Його задача отримати на вхід наш impl метод, знайти у ньому другий аргумент, а для того, щоб дістати з нього тип нашого евенту, ось, і передати його далі у дефолтний обробник для того, щоб на певному етапі дійти до типу цього аргументу. Ось, і саме цей етап починається на 13-му рядочку. Ми отримуємо тип typeS, який містить ідентифікатор цього типу, і записуємо в наш контекст, тобто в змінну event-ident. Ось, повертаємось назад на 11-й рядочок, де нам треба вже модифікувати сигнатуру нашої функції, тобто змінити її назву на той формат, який нам потрібен. Ось, і ми викликаємо функцію visitIdentMute, ось, яка отримує ідентифікатор, бере із нашого контексту тип евенту і форматує сигнатуру у новий вигляд.
Ось. І таким чином ми на виході отримуємо метод, який називається handle deposit money. Або будь-який, в залежності від назви евенту.